Наші експерти з'ясували, що вартість силіконового баранця, який наносять на фасади механічним способом, становить орієнтовно 1700 гривень за відро 25 кг. По його витраті собівартість квадратного метру буде вам обходитись близько 170 гривень. Ми ж пропонуємо теж подібний матеріал. Тобто, беремо Maxspray фасад, 583 гривні мішок, 30 квадратних метрів стабільно з мішка, при цьому собівартість матеріалу 20 гривень. Тож навіщо ви переплачуєте 150 гривень на квадраті лише на матеріалі?